Маркус йому добре зустріл, покульську техніки, акцентований в тому удару. Навряд чи Давай, а от тепер Квакли! Маркус прощит. Нанес удар, знову питання знову. І буде залишені. Бой тим часом протягується. Бойцы стараются тримать дистанцию, не сходятся в клинч. Олімброд зараз добру атаку проводить. Але тепер отказав тим же йому Маркус. Прощит по корпусу, а теперь по шлему. Давай.